небезпечна знахідка. Оперативники виявили у сірій зоні схрон із боєприпасами та вибуховими пристроями. Маріупольці багнюки не бояться. Чи коли на проспекті Миру закінчаться ремонтні роботи, які було розпочато ще минулого року? Руйнується фасад, сиплеться каміння, не виключено потоп. У центрі міста історична будівля благає про допомогу. Гаряча лінія каналу. Жодних гарантій. Як маріуполець купив на ринку товар? Та що з того вийшло? Спеціальний репортаж програми. Вітаю! У студії Наталя Дєдова. Про ці та інші події вже готові розповісти наші кореспонденти. Географія обстрілів розширюється. Минулої доби противник обстріляв на Донеччині 14 населених пунктів. По українських позиціях ворог гатив із великокаліберних кулеметів, гранатометів, мінометів, стрілецької зброї. На щастя, внаслідок ворожого вогню жоден український воїн не постраждав. На Донецькому напрямку з гранатометів різних типів обстріляні українські позиції в Опетному, Новотроїцькому, Лебединському, Старогнатівці, Мар'їнці та Гнутовому. Великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю окупанти застосували по оборонцях Авдіївки та Лаківки, Павлополя та Водяного, а бойову машину піхоти – по наших укріпленнях у Пісках. Коригувальника реактивної системи залпового вогню «Град» на мікрорайон «Східний» Валерія Кірсанова залишили під вартою до 25 травня. Таке рішення виніс Приморський районний суд. Необхідність продовження терміну утримання під вартою прокурор Марина Лук'янченко обґрунтувала тим, що Кирсанов може виїхати на непідконтрольну територію. Проте сам обвинувачений заявив, що він не має можливості виїхати з Маріуполя. Наступне судове засідання відбудеться у середу, 4 квітня. Небезпечна знахідка та провокація. У сірій зоні оперативники виявили схрон із боєприпасами та вибуховими пристроями. А на КПВ Новотроїцьке перед самим закриттям попередили чергову провокацію противника. Більше подробиць розповість Валерія Семічихіна. Схрон бойовиків було знайдено неподалік населеного пункту Березове. У непіл зруйнованій будівлі виявили 8 кумулятивних пострілів до СПГ-9. Оперативникам допоміг службовий собака. Ящики стоять з боєприпасами, але пахнуть в будь-якому випадку. За словами пресофіцера Донецького прикордонного загону Валерії Карпиленко, бойовики час від часу залишають такі сюрпризи, як у мирних містах, так і у сірій зоні. Найулюбленіші місця схованок – зруйновані будівлі біля трас. Слід зауважити, що вони можуть використовуватися також проти приміщення по даним трасам і українських військових, а також миротворчих місій, таких як те саме ОБСЄ. Як було, власне кажучи, з цього разу, тому що ми знайшли даний схрон поблизу траси, по якій рухаються представники миротворчих місій. А на КПВВ Новотроїцьке сталася чергова провокація. За хвилину до закриття на блокпост «Березове-2» одночасно прибуло 30 автомобілів. Навіть через те, що сіра зона вночі обстрілюється бойовиками, прикордонники не закрили контрольно-пропускний пункт о пів на 7 вечора. Прикордонники Донецького прикордонного загону подовжили свою роботу, людей пропустили. А також слід зазначити, що в цей час, поки людей пропускали, прибуло ще близько 20 автомобілів. Тобто понад 50 автомобілів прикордонники пропустили в той час, коли вже КПВ мало закритися. Валерія Семічихіна, Артем Карабецький, інформаційна програма «Дзеркало». На пожежі у дачному будинку знайшли труп чоловіка. Надзвичайна подія трапилася сьогодні вранці у Кальмівському районі. Полум'я вогнеборці гасили майже годину. Обставини події та особа загиблого наразі з'ясовуються. Три екіпажі та 15 рятувальників. Повідомлення про пожежу на вулиці Полуничній надійшло близько 12-ї. Полум'я охопило приватну будівлю. Загасити його вогнеборці намагалися майже годину. Було подано два ствола на тушення. Дом повністю уничтожен.
обнаружен труп, предварительно мужчина лет 45-50 лет. У будинку разом із загиблим був ще один літній чоловік. Він вижив і зараз дає свідчення у поліції. Про погорільців сусіди мало що знають. Кажуть, постійно на дачах лише влітку. Ну, один якийсь тут здається, ну, по-моєму, з цим ділом завжди. Він піляв все так. Здесь ветки. А хто ще, хто його знає. Що спричинило пожежу, рятувальники поки з'ясовують. Кажуть, цього року статистика невтішна. За 3 місяці в Маріуполі сталося понад 100 пожеж. Загинуло 18 людей. Ольга Беспалова, Микола Рябченко, інформаційна програма «Дзеркало». Багатомісячний ремонт триває. Завдяки погодним умовам на проспекті Миру відновили роботи з реконструкції зливової каналізації. Проте багатьох маріупольців вже котрий місяць турбує питання, коли нарешті центр міста приведуть до ладу. Відповідь шукав і наш кореспондент Максим Грабовський. На прогулянку центром міста хоч робочі чоботи вдягай. Так маріупольці відгукуються про розриття та грязюку на пішохідній зоні між бібліотекою Короленка та будинком зв'язку. Нагадаємо, міська влада за фінансової підтримки області минулого року розпочала на проспекті Миру масштабний проєкт із заміни водогону та реконструкції дощоприймачів. Проте роботи досі не завершені. Дмитро проходить тут майже щодня. Чоловік вважає, ремонт потрібен, але дивується, чому не передбачили всі незручності. Кожна робота має робити тоді, коли вона має закінчуватися. Тобто починається на весну, літом осінню закінчується, але не починається на осінню, і зимою вона все время стоїть. Інші містяни сподіваються, що невдовзі позбудуться багнюки. Ну, я так думаю, що одновременно почнуть, видите, підвозиться земля, наверное, це і це. Я так думаю. Взагалі, а поки мучення. Представник підрядної фірми розповів, як тільки погода дозволила, вони продовжили реконструкцію зливових колодязів. Старі були майже повністю забиті мулом та сміттям. Певні складнощі виникають із використанням на цій ділянці важкої техніки. Але роботи біля будинку зв'язку планують закінчити вже за тиждень. Проте на реалізацію всього проєкту часу потрібно значно більше. Це великий проєкт, ще лівньовки тягнуть там 250 метрів тисячки і десь метрів 60-1200 в балки. Тому окончання робіт десь август місяць. Щодо центрального проспекту Маріуполя, тут облаштування пішохідної зони планують розпочати тільки з травня. Подрядчикам буде виконана відсипка, там де є ці траншеї, тому що там виконані 2 види робіт. Спочатку там був водовод. Після того вже робилася лівнева каналізація. Буде відсипана, після відсипки буде відновлений тротуар. Ми з підприємством «Зеленстрой», яке відповідає за перший газон від дороги, подивимося, які від нас необхідні там дії. Тротуар оновлять на відрізку проспекту Миру від вулиці Грецької до Леваневського. Максим Грабовський, Нестор Бондаренко, інформаційна програма «Дзеркало». На голову перехожим сиплеться каміння, руйнується фасад будинку, а у квартирі ось-ось станеться потоп. На гарячу лінію нашого телеканалу звернулися мешканці 35-го дому на вулиці Куїнджі. Один із будинків зі шпилем вже багато років чекає на ремонт. Будинки зі шпилем – візитівка Маріуполя. Розташовані вони у самісінькому центрі. Проте жити тут не так вже й комфортно, розповідає Людмила. Фасад будинку руйнується вже не одне десятиріччя. Однак останнім часом ліпнина та колонада через відсутність ринви розвалюються на очах, каже жінка. Начала подривати і вже на теперішній момент сорвала повністю над колонадою всі ці отливи. І тепер почала ко мені підходити, к моїй квартирі. І вже подорвала у мене. Ринва хоча б трошки, але захищала фасад від вологи, а тепер голі стіни. Під час дощу вода потрапляє прямісінько на перекриття. Поки у Людмили в оселі сухо, але й сезон весняних злив ще не розпочався. Бентежить жінку й те, що шматки фасаду відпадають щодня, боїться, що може обвалитися вся конструкція. Вот это все разрушается на глазах просто. Я почему забила тревогу, что эта балка, в конце концов, она поддерживает крышу, и она упадет. И будет тогда аварийный дом. Нас что, выселят? Куда-нибудь в гостиницу нас выселят. Как это во всех... Почему-то мы думаем, что это где-то происходит, у нас это не произойдет. У нас это произойдет. Потом будут нас по телевизору показывать, как нас будут расселять.
Небезпечно тут і для перехожих. Щоб їх попередити, частину проходу перегородили сигнальною стрічкою. Проте місце тут людне. Зупинка, вхід до магазинів та банку. Страшно, звісно, падає. Я стараюсь обходити. Очень страшно, потому что наша жизнь, она ведь одна, а камней очень много. Надо просто ремонт делать вовремя. Да. И все решение. Это ж центр города, это ж как бы лицо вообще, везде на всех открытках, на всех фотографиях. Цей будинок не увійшов до жодної програми, ані капітального ремонту, ані реконструкції фасаду. Проте господарники обіцяють не залишити історичну будівлю без уваги. Будинок знаходиться на балансі керуючої компанії «Місто для людей». Тут нас запевнили, ринви відремонтують найближчим часом. Так, звісно, буде реакція. Наші майстри обслідували цей будинок. Запланований ремонт відливів на апрель-май. Ремонт фасаду будинку, к сожалению, ми не можемо производити, тому що цей будинок є архітектурним історичним пам'ятником. А ось у відділі капітальних ремонтів нас запевнили, вони допоможуть. Та коли – питання відкрите. Стоимость восстановления данного дома чуть более 25 миллионов. Данный проект будет рассматриваться во втором полугодии. Если будет экономия по бюджету, то мы его планировали начать в этом году. Вот. Если не будет экономии, то значит дальше там как будут искать инвестора. Ми обов'язково повернемось до цієї теми та простежимо, як господарники виконують свої обіцянки. Ян Миронченко, Олексій Клименко, інформаційна програма «Дзеркало». Що буде, якщо за покупками піти у кіоски та павільйони, розташовані на території ринків? Там вам можуть продати товар без чеку та ще на додаток не повернути гроші за неякісний товар. Саме в таку халепу потрапив наш наступний герой. Спеціальний репортаж програми. Ринок «Космос». Спеціалісти прямують саме у той ларьок, де нашому герою продали неякісний зарядний пристрій і не видали чек. Контрольна закупівля відбулася. Ось її результати. Нам продавець видала товарний чек, згідно закону у защиті прав потребителей. Але у моєму випадку такого не сталося, розповідає Владислав. Ні, ніяких чеків мені не давали. Зарядний пристрій працював тільки півгодини, каже молодий чоловік. Тому він вирішив обміняти неякісний товар, але йому відмовили. Мене спочатку узнали, потім сказали, що немає ніякого підтвердження, що дане устройство я покупав тут. Сьогодні продавець знову впізнає свого покупця. Ви цього молодого чоловіка пам'ятаєте, що він у вас покупав? Звісно, пам'ятаю. Що ви зараз, в даний момент, будете робити з цим товаром? Це товар ваш? Пусть він покаже, де доказательство того, що це мій товар. Товар не прийму, він без упаковки, каже продавчиня. Як з'ясувалося, плівка не є упаковкою. От зараз, в даному випадку, це є упаковкою. А хто взагалі? Це не упаковка. Упаковка – це от. Ну, це вважається… А це не упаковка. А що? Це не упаковка. Ну, а що це тоді? Це непонятно що. Це непонятно що. Без товарного чеку Владиславу доведеться звертатися до суду, кажуть спеціалісти, та наполягають, щоб споживачі завжди вимагали у продавців товарні чеки. У ларьку вони побачили ще багато порушень. На товарах відсутня інформація, порушені терміни, гарантії на продукцію, немає інформаційного стенду для споживачів із документами. Вам точну дату сказати чи время? Да, точну дату і время. Вони у вас повинні знаходитися на торговій точці. Ну, вони в мене можуть знаходитися також і вдома. Ні. Мабуть, вдома і свідоцтво про держреєстрацію. Без цього документа захисникам прав споживачів не вдалося з'ясувати, хто на цьому місці надає торговельні послуги. Цю інформацію не вдалося дізнатися і в адміністрації ринку. Закрита. Після відвідання ринку і певної точки продажу фахівці Держпродспоживслужби із Покровського поділилися враженнями. Ну, нехороше у мене впечатлення, нехороший у мене осадок. Мені дуже неприємно, що адміністрація ринку закрилась, що нікого немає. З початку року в обласну службу звернулося майже 300 споживачів. У переважній більшості звернення розглянули на користь покупців. Людям повернули майже 200 тисяч гривень за неякісний товар. Обласні профільні підрозділи працюють у Краматорську, Покровську, Волновасі і у Маріуполі за адресою вулиця Гризодубова, 3. Олена Гнізділова, Віктор Зубенко, інформаційна програма «Дзеркало».
Зекономити час і не чекати в чергах. За допомогою державних електронних сервісів кожен може отримати або замовити адміністративні послуги через інтернет. Як працює система, дізнавалася Тетяна Писарєва. Шлюб за добу, довідка про реєстрацію місця проживання та електронна перепустка в зону АТО. Ці та інші послуги можна замовити, не виходячи з дому. Як це зробити, дізнаємось у фахівців ЦНАПу. Перелік документів, які можна роздрукувати особисто або замовити і отримати в зручний час у Центрі надання адміністративних послуг, є на сайті Міністерства юстиції, а також на державному порталі адмінпослуг iGov. Вибираємо місто Маріуполь, і тут нам одразу показують, які послуги в Маріуполі доступні. Тобто він тут пише 46. Фахівці відзначають переваги замовлень документів онлайн. Вартість квитанцій за довідки через інтернет дешевше, ніж у паперовому вигляді. Також можна подати заявку на оформлення витягу про земельну ділянку, перебуваючи в будь-якому населеному пункті України, і отримати його в зручний час і в потрібному ЦНАПі. Пользование всеми этими электронными сервисами достаточно простое и доступное. Для некоторых из них вообще не требуется никакое оформление, никакая регистрация, не требуется электронная цифровая подпись. Достаточно просто наличие банковской карты для совершения оплаты и идентификации личности. Для портала iGov требуется либо электронная цифровая подпись, либо опять же наличие банковской карты, с помощью которой проводится идентификация. Із робочих, із особистих питань. Христині часто доводиться відвідувати ЦНАП. Обслуговуванням жінка задоволена, але через брак часу замовляє довідки через інтернет. Я считаю, что это очень удобно людям, которые заняты, и чтобы минимизировать время свое, рабочее и людей. То есть доступно и удобно. Алгоритм дій при використанні електронних сервісів і більш детальну інформацію про перелік послуг кожному бажаючому готові розповісти фахівці ЦНАПу. В планах ЦНАПа отработать эти все вопросы, разработать презентацию и обучать граждан города. По воскресеньям планируется, как правильно пользоваться данным сервисом. Сьогодні у Маріуполі користуються попитом замовлення довідки через інтернет про реєстрацію місця проживання. Тетяна Писарєва, Віталій Шостак, інформаційна програма «Дзеркало». Вона народилася занадто рано. Навіть серце і легені не встигли до кінця сформуватися. Маленька Міланка з Костянтинівки перший місяць свого життя провела в реанімації. Врятувати її могло тільки дороге лікування. Стільки грошей у родини просто не було. Історію продовжать наші кореспонденти. Вона бігає і стрибає без угаву. Маленьку Мілану не зупинити. Опа, опа. Але ще півтора роки тому батьки дівчинки боролися за її життя. Ось такою вона була відразу після лікарні. Зріст та вага критично малі. Виживіть, не виживіть, там проблеми були з легкими, серцем і зі всіми органами, в принципі. Мілана з'явилася на світ раніше терміну, майже на 2 місяці. Її годували через зонд. Дихати могла лише за допомогою кисневої маски. Хвороба наймолодшої для сім'ї стала шоком. Ксюша ані на хвилину не відходила від сестрички. Дуже маленька родилась, не в то время родилась. Так волновались, плакала часто. За життя крихітки лікарі боролися 2 тижні. Увесь цей час вона була в реанімації. Антибіотики потрібні були, жовтуха була, обов'язково треба було убирати, тому що проблема була з печінкою. Вот. І неврологія була, тому там дуже багато лікарств потрібно було. Придбати ліки, що врятують життя дитині, було ні за що. Лікарі порадили звернутися по допомогу у гуманітарний штаб Ріната Ахметова. От этой помощи зависела просто жизнь ребенка. Я как-то и не ожидала, что вот так быстро откликнуться. Після курсу лікування дівчинка змогла самотужки дихати, стала одужувати. Перепроверяли потом УЗИ серця, все в порядке, УЗИ мозга, все в порядке. Ну, вообще, УЗИ делали в брюшной полости, тоже все хорошо. Сестри багато часу проводять разом. Где ушки у кисі? Вот они. А глазки у кисі где? Да, а носик? Носик де у кисі? За програмою «Адресна допомога» штабу Ріната Ахметова, підтримку в лікуванні отримали вже 10 тисяч людей. Більш як половина з них – діти. Родилась 2 кілограми і не знали, як воно буде. І зараз вже така хороша, красива дівчинка. В принципі, я не думаю, що вона в чому відстає. Ринат Леонидович, спасибо вам огромное, спасибо вашему штабу за помощь, которую вы оказываете, не только мне оказали, но и всем семьям.
Тетяна щаслива, у неї здорові діти. Мілана вже навчилася ходити і сказала своє перше слово. Юлія Міншакірова, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля для інформаційної програми «Дзеркало». Українець Ігор Радівілов на етапі Кубку світу в катарській Дозі завоював 2 золоті медалі. Перша перемога у вправах на кільцях. Не було рівних маріупольцю й в опорному стрибку. Ігор стабільно виконав 2 стрибки з коефіцієнтом 5,6 балів. Його основним конкурентам, китайцю і представнику Туреччини, не вистачило кількох десятих балів за рахунок меншого коефіцієнта складності. Ще один наш земляк показав найкращі результати на чемпіонаті України з греко-римської боротьби. Владислав Коростельов виборов золото у ваговій категорії до 55 кілограмів. Маріупольський борець завоював право виступити в складі збірної команди України на чемпіонаті Європи серед спортсменів віком до 23 років, який відбудеться в Стамбулі. На цьому я з вами прощаюсь. Залишайтеся на нашому каналі і до зустрічі в ефірі.